Вот так готовящаяся война, она для Крымской татарской народ началась еще в 2014 году, 26 февраля. Мы на своей шкуре испытали все благоденствие русского мира. Я думаю, что мировое сообщество должно сейчас консолидироваться, чтобы противостоять российской агрессии. Да, меня зовут Джемиль Кариков, я крымский татарин, музыкант, композитор из Крыма. Hi, my name is Katya and I'm from Georgia and I live in Belgium since almost 10 years now. I think that's the rightest place to be right now for any Georgian or anybody who is enemy with Russia. We are here to show our solidarity to Ukrainian people, and I think what is happening in Ukraine is also tracing our story of Georgia. So whatever happens in Ukraine gonna happen in Georgia as well. So I think it's a must be place for us, for Georgians and for Ukrainian people. Меня зовут Мария Арсенька, я с Белгорода. Что вас привело сюда? Поддержать украинцев в сложившейся ситуации, показать, что не все россияне поддерживают войну в Украине, и даже если кто-то говорит, что войны как таковой нет, в любом случае любой вид агрессии, любое перемещение войск в Белоруссии, учения, мы против всего этого, мы хотим, чтобы у Украины был свой путь, она могла развиваться в добрых отношениях с соседями, с нами в первую очередь, и мы не поддерживаем никакую агрессию против страны. Справа солідарності з народом, які змагаються супроти терористів, це справа кожного сумленного чоловіка. Я лічу себе, мої сябри лічуть, що допомогти Україні, коли вона заливається кров'ю, коли накладуть своїх ліпших синів, це мій обов'язок як християнина, як просто громадянина. Марта, скажіть, будь ласка, ця пісня була передбачена сценарієм? Червона рута? Ні, я прийшла, я принесла плакат «We stand with Ukraine» і почула, що співають його. Руту не шукає вечора. Це дуже, це прекрасно. Є прапор Фландрії, я знаю, що голландці є, приїхали з Голландії, на жаль, немає прапора. Я знаю, що тут є дві дівчини з Німеччини. І росіяни, я бачу. І росіяни є, так. Це є дуже міжнародне, дуже символічно біля місії Росії при ЄС. Європейські міжнародні інституції. Ми, міжнародна спільнота, просимо. Ви бачите, дніці також зараз сигналять люди. І ми відчуваємо підтримку. Відчуваємо підтримку. Я йшла з плакатом, мені незнайомі люди зупинялися і кажуть, ми з вами, ми вас підтримуємо. Це чудово.